Едем. Відчуй життя без алергії. Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо ситуацію на фронті і на мапі бойових дій за 1 червня. Ось і почалося наше літо, і це літо обіцяє бути дуже гарячим на фронтах. Все ж таки, великий український наступ переноситься саме на літні місяці, і, очевидно, почнеться саме у червні. Ну і сьогодні у нас за календарем День захисту дітей. Росіяни почали цей день із ракетних атак по Києву, внаслідок яких загинула дитина. Знаємо обставини цієї ситуації у Деснянському районі. Іскандери полетіли по Києву, 10 іскандерів, з них 3 крилаті іскандери К і 7 балістичних іскандерів, іскандери М. І от, власне, їх збивали над Києвом, осколки впали людям на голови. Ці люди чекали біля укриття, намагаючись туди зайти, але укриття було зачинене, замкнене. І зараз розбираються, хто там винен у цьому. Ну, починається слідство і так далі. Будемо стежити за цією подією. Ну, але очевидно, що окрім такого безвідповідальності і недогляду на місцях, фактично винуватцями цієї трагедії є російські терористи, Кремль, Путін, Шойгу і всі, хто відправляє, власне, ці ракети по Києву, по столиці. Окрім того, у нас сьогодні є новини про те, що дрони вибухають далі біля Москви. Зокрема, у передмісті Москви, у місті Балашиха, там майже 500 000 людей приблизно живе, там теж зафіксували удар дрона. Це от учора, власне, з'явилося це відео. І сьогодні вже теж є новини про те, що ще один безпілотник вибухнув у Калузькій області біля села Товарково. Село Товарково, але десь у полях, судячи з відео. А у Балашисі, безпосередньо в місті цей вибух відбувся, можемо послухати і побачити, як це було. Вот, тільки що прилетів безпілотник, пацієнт не встиг, але до цього прям жорстко бомбануло. От, тільки зараз дим йде, от, це жесть повна. Вот, я уверен на 100%, це безпілотник. Поскольку тут никакого предприятия нет, и за 15 лет тут никакого завода вообще не было, дыму неоткуда взяться. Так что я на 99% уверен, что это беспилотник. Уже і до нашого району прилетіло. От, уже і по нашому району прилетіло. Такий коментар мешканця підмосковного міста Балашиха. Ну і зрештою ці дрони, очевидно, все частіше по Москві будуть прилітати. Це тепер реальність москвичів, до якої вони мусять звикати. Так само, як мешканці Шмякіно чи Шебекіно, як воно там називається, звикли уже до обстрілів. Сьогодні там відбувається масштабна евакуація із Шебекіно в зв'язку з тим, що відбуваються спроби прориву кордону і заходу на російську територію підрозділів російського добровольчого корпусу і легіону «Свобода Росії». От ми зараз глянемо, як ситуація розгортається біля Шебекіно. Я нагадаю, що Шебекіно – це прикордонне таке містечко от біля українського кордону. До Вовчанська – 12 кілометрів до українського міста по прямій, а до українського кордону – там кілометрів 6 приблизно від Шебекіно. І саме в тому районі, біля Нової Товолжанки, біля Шебекіно, якраз заходять сьогодні зночі, з самого ранку, підрозділи Легіону Свобода Росії РДК. З'явилися їхні коментарі на цю тему, відео, де вони, власне, свої наміри заанонсували і публічно озвучили, що вони продовжуватимуть і далі звільняти Росію від путінського режиму. Ну, і сьогодні нова спроба. Ясно, що Конашенко сьогодні вийшов відразу терміново з заявою, що ніякого глибокого проникнення, як він сказав, глибокого проникновення не було, що запобігли цьому. Але, тим не менше, Шебекіно опинилося під рясними обстрілами і артилерії, і, кажуть, танків навіть, і РСЗВ, градів, і там палають будівлі. Ну, спочатку побачимо, як місцеві так звані воєнкори просто таки ховаються від цих обстрілів градів, лежать там в підлогу, так би мовити. І от такий воєнкор Жорік із одного із російських пропагандистських видань записав навіть відповідне відео, фрагмент от атмосфери, яка панувала і панує зараз у Шебекіно, можемо переглянути і пересвідчитися. Гради працюють по Шебекіно. Мой коллега Алексей Гавриш, военкор Минсфронт, а вот я. А лежим в Шебекино, на земле под украинскими градами.
Жорік і його колега Олексій лежать під українськими, як вони кажуть, українськими градами у Шебекіно. Ну що ж, все в житті буває вперше, доведеться ще в майбутньому полежати в такій ситуації під стінами Кремля, оскільки доведеться і крім Шебекіно і Білгорода звільняти також і Москву патріотам Росії із РДК і Легіону Свобода Росії. Зрештою, вони просто виконують, так би мовити, поради і розпорядження, які звучали в ефірі у Соловйова від генерала Гурульова. Пам'ятаєте це, яке часто з'являється в різних телестудіях російських пропагандистів. От він говорив в ефірі Соловйова дослівно таке, що треба насипати побільше і по українській території, і по Шебекіно, точечно насипати, там авіація розбереться, скидати оці каби, кориговані авіабомби і просто знищувати все навколо, щоб навіть не поткнулися ось ці диверсанти, як вони кажуть, із РДК і Легіону Свобода Росії на Білгородщину, на Шебекіно. От, очевидно, самі себе обстрілюють і бомбардують, поки Жорік каже, що це українські гради, там можуть бути зовсім не українські гради. Зрештою, Шебекіно справді потужно обстрілювали, це видно із тих істеричних реакцій місцевого населення, яке почало масово евакуювати сьогодні, записувати коментарі свої для російського телебачення. Там одна жіночка казала, що її танками обстрілювали її вулицю, інша розповідала, що її психіка не витримує, що вона не може так, що діти плачуть. І дуже багато заявок на виїзд, на евакуацію з Шебекіно. Справді, там і центральна вулиця горіла, прилетіла по адміністрації міській, і бачимо, як горів гуртожиток поруч цієї адміністрації, от російські триколори вздовж дороги, і палає будинок, по якому, можливо, якраз і зградилось РСЗВ і прилетіло. Ну, зрештою, ось таке воно, відлуння війни, хотіли війну, отримуйте війну на своїй території. Така от ситуація у Шебекіно у нас, ну, а далі рухаємося до Куп'янського напрямку. Тож в районі Куп'янська тривають бої біля села Масютівка. Ми вчора говорили про цей район. Це район річки Оскіл, і там росіяни прагнули якось просунутися, пройти. Їм не виходило цього зробити, не вийшло і за минулу добу якось тут просунутися. Біля Масютівки лінія бойового зіткнення зберігається такою, як і була. І зрештою тут нам нічого і додати. Детальніше не будемо оглядати цей район, адже, по суті, до таких скупих відомостей у зведеннях усе тут зводиться, перепрошую за каламбур, але так воно і є. Ну і далі, власне, біля Креміної, в Серебрянському лісництві в нас так само тривають бої, і є звідси новини із наших джерел, українських, власне, і Діпстейт про це пише, що у Серебрянському лісництві є нанесено ураження по командних пунктах ворога, і там, от, власне, росіяни намагалися просунутися у цьому лісі, від Кузьминого вони, зокрема, наступали, це самі росіяни пишуть, що їхній наступ на цій ділянці від Кузьминого відбувався, однак наші протидіють тут ворогу і накривають його командні пункти. І загалом значного якогось просування у цих лісах ми не спостерігаємо вже значний час, вже тривалий час. Тут фактично лінія не рухається. Трохи від Шепелівки вони просувалися в західному напрямку, чим ускладнили ситуацію українських військ біля Білогорівки, але ускладнили не критично. І сьогодні з боку Білогорівки, з того напрямку, у нас немає новин про те, що росіянам вдалося кудись далі там просунутися. Далі рухаємося ми безпосередньо до Бахмута. Отже, в Бахмуті теж відносне затишшя. Ну, таке дуже відносне. На флангах тривають більш активні бої. Наприклад, наші намагаються наступати від Богданівки в бік Берхівки до водосховища. Там продовжуються бої от на цій ділянці, саме в притул до водосховища. Сіра зона у нас прилягає до цієї водойми біля Берхівки. Ну, але далі справа поки що не зрушилася. Важко і обійти цю водойму, і взяти висоти, які біля Берхівки там розташовані. І крім того, Кліщівка, південний напрямок, так само активний доволі. Про нього пишуть і наші військові, що тут є просування. Однак саме от на сьогодні вже у нас карта оновлена на перше число, на 1 червня від Діпстейту. Саме тут, біля Кліщівки, якихось значних змін не відбулося, не внесено. Бачимо, що далі є, існує цей виступ на карті
вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас. І, як описують якраз автори мапи Deep State, події тут біля Кліщівки, що бої тривають якраз по каналу Сіверський Донець-Донбас на деяких ділянках. Ну, а в значній частині відтинку затища активність переважно проявляє артилерія, аеророзвідка, окремі там розвідувальні групи спеціальних операцій і так далі. Загалом масованих якихось штурмів, наступів тут не спостерігається. Про це і генерал Сирський сказав в своєму коментарі, що Збройні сили України протягом минулих кількох днів тут призупинили просування на флангах на Бахмутському напрямку, оскільки виконувалися інші важливі завдання, задачі. Командуванням нашого угруповання вживаються відповідні заходи, спрямовані на відновлення боєздатності наших частин і зриву ворожих намірів. Тобто, щоб ворог не міг перейти до своїх наступальних дій, щоб ініціатива залишилась за нами. Очевидно, доукомплектовували, підсилювали тут наші підрозділи і так далі. Тобто, фактично, рухаються на крок вперед від ворога і намагаються, власне, закріпити свою ініціативу наші війська на цьому напрямку. Впевнений, що так воно і буде. От, наприклад, Бахмутський демон військовий пише про ситуацію безпосередньо звідти, з місцевості. Вагнерів потроху меншає, а регулярка заходить якась боязлива. Він пише труслива, тобто не такі вони нахабні, як вагнери, вперед не йдуть. Росіяни вже не приховують, що сенсу в контролі Бахмута немає в них, бо з флангів активно по них прилітає, а їхня регулярка не хоче йти на... Пробивати далі коридори в них не виходить, а ми рухаємося флангами. Отак виглядає ситуація. Тобто росіяни тут наступ не йдуть в Бахмуті. По суті, вони сіли по околицях міста, по адміністративній межі міста. І далі в Іванівське, в Хромове не заходять або не мають такої можливості. І відповідно... Також оглядачі пишуть про те, що важливо, як будуть розвиватися події якраз в районі Кліщівки, чи вдасться там взяти ключові опорні пункти, щоб вже відповідно провести операцію зі звільнення самого села Кліщівка і таким чином охопити Бахмут з обох боків і з півночі, тобто по цій лінії, в бік Ягідного, Берхівки, може навіть північніше, власне оцей напрямок, і також вже біля Кліщівки теж обійти Бахмут з півдня і ще ускладнити тим становище окупантів безпосередньо у самому місті. Отака в нас ситуація по Бахмуту. Поки наші військові змінюють формат і думають наперед, як їм далі операцію розвивати, ворог не має резервів, щоб ініціативу перехопити, оскільки вагнерів станом на сьогоднішній день фактично з міста вже майже всіх вивели. Сьогодні, до речі, повністю це виведення мало відбутися. Ми тим часом вже перемістили нашу карту до Авдіївки. Тут тривають бої на ділянці Кам'янка-Крута Балка, південніше Кам'янки, отже навіть ближче от Ясинувата Крута Балка. Ось по східному фактично фронту нашої оборони тут біля Авдіївки зі східного напрямку ворог намагається наступати. Пишуть про наш успіх в районі Авдіївки біля Володимирівки, так, де вдалося ворога відкинути. І якраз ця ділянка ворога вибито з позиції, ця ділянка свідчить про певні наші успіхи в районі якраз тут на Донецькому напрямку біля Авдіївки. А от якраз біля Крутої Балки ворог намагається наступати. Біля Красногорівки у нас ситуація стабільна, ворог не просунувся, Новобахмутівка так само, ситуація стабільна. Тобто загалом, в принципі, ворог сконцентрувався біля Ясинуватої, от з боку якраз Донецька самого намагається на Авдіївку рухатись наступати. Ну і ще одна ділянка – це Водяне-Северне, це спроба от прориватися з Водяного на північ, але так само безуспішно. На Первомайське поки що, я так розумію, більш-менш зменшилися темпи наступу ворога. І Первомайське захищене, хоча тут може активізуватися ситуація в будь-який момент. Росіяни теж пишуть про свої активні дії в районі Авдіївки, пишуть, що якраз і на Новомихайлівку вони пробували йти, це біля Мар'їнки південніше, і в Мар'їнці після авіаударів теж спробували атакувати. Але про якісь успіхи той же Воргон, Зопєгов чи інші їхні канали не повідомляють. Стосовно Вугледара, тут росіяни не наступають, тобто ми вже Мар'їнку оминули з Новомихайлівкою, тобто я ще підкреслю ці дві точки. Ось Мар'їнка, цей район, тут, власне, в центрі міста, на західних навіть околицях намагаються росіяни атакувати, але безуспішно. Ось цей район. І також в районі Побєди і в районі Новомихайлівки, це на південь від Мар'їнки, ось ці ділянки –
Тут намагалися теж атакувати, успіху не досягли. Ну і, власне, про Вугледар повернемось до цієї теми. Тут росіяни не наступають, не мають такої можливості. Працює артилерія, обстріли з обох боків. От наші б'ють влучніше, росіяни насипають частіше і масовіше. Ну і про запорізький напрямок на фінал уже скажемо про те, що тут самі росіяни знову-таки забили тривогу сьогодні. Про те, що на запорізькому напрямку українська армія продовжує концентрацію живої сили і техніки, це їх турбує. Вони чекають все удару в бік Токмака, Мелітополя або десь приблизно на цій ділянці фронту, скажімо так. Ну і пишуть, що активізувалися Збройні сили України по запорізькому напрямку. Дуже помітно сьогодні зранку було посилення роботи артилерії української і авіації. Працювали навіть гелікоптери, очевидно, ракетами, накерованими ракетами по напрямку Оріхів і Пологи. Тобто це оця ділянка фронту. Десь тут помітили українську авіацію, яка працювала по ворожих позиціях. Отож, така у нас складається ситуація на фронтах. Сьогодні південь більше детально оглядати не будемо, але повернемося обов'язково до Херсонського напрямку, до Криму, якщо там буде щось важливе і значуще завтра уже в огляді. На сьогодні, друзі, дякую вам за вашу увагу, дякую за ваші лайки і коментарі, не забувайте їх ставити під нашими відео. Ну і побачимося обов'язково вже у новому огляді карти бойових дій.